Новини фронту. І почнемо з позитивного повідомлення від морських піхотинців. Вони вперше офіційно підтвердили про створення одразу кількох плацдармів на лівому березі Херсонщини. У ворога чималі втрати – більше тисячі загиблих та десятки одиниць техніки. А під Бахмутом тривають важкі бої. Наші воїни оприлюднили відео одного з таких протистоянь. На кадрах видно, як штурмовики відкрили вогонь по ворожому десанту та зайняли їхні окопи. Під натиском ЗСУ загарбникам довелося відступити. СБУ готує для окупантів пекельні сюрпризи. Про це повідомив керівник Центру спецоперацій Служби безпеки Євген Хмара. Йдеться про розробку сучасних дронів, які почнуть застосовувати у бою найближчим часом. Ми рухаємось вперед, дивимося на 2-3 або навіть на 10 кроків вперед. Ми працюємо над цим. І сюрпризи будуть. Сюрпризи будуть, а для нас це, для сил оборони, це підтримка, для ворога це смерть.